Ніша Дікону, ми давно вже старі друзі, як кажуть, і вас всіх знають, і ви мене знаєте, дуже приємно сьогодні було з вами зустрітися знову і як згадати наші роки, ті, коли ми тоді були такими молодими, красивими, як ви сьогодні бачу, молоде покоління тут підростає. І що хочу сказати, що у вас музика була, є, і я думаю, що буде. Тому що молоді, от діточки, акордеоністи, кларнетісти, скрипалі, це все у вас лишається, це у вас є у крові, це у вас є в душі. Я дуже гарно дякую керівникам, я дуже гарно дякую цим діткам, що вони люблять музику, що вони ходять і займаються таким добрим, прекрасним ділом. Це живе, це все жива музика. Я дуже гарно дякую, дітки, за те, що ви ходите на ці заняття, на цей кружок такий гарний. І дай Боже вам натхнення, щастя, гарного навчання. І перший раз – це здоров'я. Гарно дякую, що ви підготовили такий гарний концертну програму. Бажаю вам успіхів у майбутньому. Дякую.